На тернопільському ринку почали продавати урожай ранньої картоплі. Наразі є сорт «Рів'єра», розповідає продавець Алік Тимчук з Лановеччини. Смачний і надраній. Що він от раніше, саме раніше буває. От зараз після Рив'єри там вже піде біла роса, а тоді тайфун на осінь. Саме такі ходові, що на базар йдуть. Алік Тимчук торгує картоплею, яку вирощує сам. Розповідає, попит на молоду картоплю такий самий, як торік. Урожай слабший за прошлий рік. Ну, в якому сенсі? Під корчем менше є. І трошки менше її в мішки насипати. Таке о. З торішнім роком така сама ціна, можна сказати, на даний час. Ну, зараз, якщо більше буде наплив, то може ціна трошки падати. Ну, так кожен рік. Покупчиня Ірина розповідає, купила картоплю за ціною 20 гривень за кілограм. Города не маємо, яка взяли саму дешевшу, дрібненьку. Тернополянка Світлана також не має свого городу, тож бере картоплю на ринку. Кожного літа і раз на тиждень точно 2-3 кілограми. Молода картопелька, малесенька. Миємо і смажимо. Дуже смачна з чесничком. Молоду картоплю на тернопільському ринку можна знайти за ціною від 20 до 35 гривень за кілограм. Найдешевше продають дрібну картоплю. Вона коштує від 20 гривень за кілограм. Картоплю більшого розміру можна знайти за ціною 25-27 гривень за кілограм. Роздрібна ціна на велику картоплю від 30 до 35 гривень за кілограм. Завідувачка відділу ветеринарно-санітарної експертизи Марія Степанюк каже, в лабораторії провели дослідження на вмістні тратів у молодій картоплі, яку продають на тернопільському ринку. Передбачено, що цей вміст нітратів має становити не менше 250 мг на кілограм продукту. В травні місяці цей вміст становив, наприклад, 120 мг, 130 мг. В червні місяці ми вже фіксуємо вміст в межах 50-75 мг на кілограм продукту. Тобто воно входить в показник норми. Наталія Бончук, Максим Сказків, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопіль.